Російську агентуру викорінюють, підтримка Заходу стає суттєвішою. Взагалі в чувство прийдіть в мірі, що відбувається. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Російська пропаганда свого часу дуже потужно працювала на території майже всіх країн. Більше того, вона всім доводила, що у нашої держави немає спроможності витримати ту навалу, яка буде здійснена ерефією. І в лютому та на початку березня 22-го року, коли все розпочалось, багато країн просто із-за рогу спостерігали за подіями і чим це все закінчиться. А як тільки Україна почала чинити опір, а ми від початку повідомляли нашим партнерам, що ми люто будемо нищити ворога, і щойно ми почали досягати певних успіхів, допомога почала надходити все більше і більше. І я хочу сказати, що останнім часом відбувається дуже багато цікавих процесів. У цій царині все більше і більше країн знаходять на своїй території так званих агентів впливу, прямих шпигунів, які працювали на ерефію. Останній випадок продемонструвала Румунія, яка висилає 20 рашистських шпигунів. Шпигунів, які працювали під прикриттям дипломатичного статусу. Ну, бачите, яка тенденція? Прекрасно. 84% українців зараз не готові йти на будь-які територіальні поступки. Як ви вважаєте, що впливає на такий вибір українців зараз? А я вам скажу так, підемо з кінця. Будь-які перемовини починаються тоді, коли, якщо це війна, коли є патова ситуація, коли є пат, коли ані та, ані інша сторона не можуть рухатися вперед. У нас цього зараз, слава Богу, немає. У нас є всі перспективи, у нас є допомога західних друзів. Ну, ще раз, це не просто там якийсь такий пропагандистський закидон, перепрошую, але дійсно там є допомога, є танки, є там БМП, нас погоджуються підтримувати далі. Так, є там певні такі вкиди, що, ну, можливо, це один раз у вас буде можливість, після чого там доведеться сідати з цих перемовин. Але подивіться, коли вся європейська, ну майже вся європейська військова галузь, вони налаштовані, вони заряджені виготовляти боєприпаси для України. Так, можливо, не на 100%, але тут вони бачать ринок збуту. Тут вони готові це виготовляти. Вони не вкладаються просто так. Да? Там вони розраховують, що ну зараз війна закінчиться, там все. Вони розуміють, що їх буде потреба, що будуть купляти українці і після війни. Тобто це не означає, що війна буде тривати роками, роками, роками. Це означає, що українці будуть купляти це озброєння, в них буде здатність це купляти, і під нас також це зараз підлаштовується. Ми ходимо на те, що всі намагання Путіна і його поплічників залякати українців, і щоб ми пішли на якісь переговори, воно все сталося з точністю до навпаки, так? Дивіться, так, все вірно, але як він починає це робити? Можна подивитися на його обличчя, коли він виходить, вчора, здається, да, і каже, ну, все йде по плану, українці несуть потери, в нього на обличчі не видно, що українці несуть втрати, там, так, є, зараз, беззаперечно, втрати є, але, ще раз, на його обличчі читається, що, знаєте, це як останній раз він намагається переконати своїх, що все хорошо, все йде по плану. Коли Лукашенко постійно апелює, що треба сідати з цих перемовин, це він такий проксі-солдатик, да, проксі-картопляний солдатик від Російської Федерації, через якого ці меседжі намагаються вкидати в українське суспільство. Але скільки вони не вкидали, от правильно ви зазначили, 84%, які виступають проти перемовин, да, зараз. Тобто у нас є перспективи, тому які з цих перемовин? От ви згадали якраз про Путіна, про вираз його обличчя, він же говорив про, чи не вперше фактично визнав контрнаступ і почав про це говорити. Ну, правда, там з ремарочкою, що трошечки їм озброєння не вистачає сучасного для того, щоб перемагати, як вони хочуть, цій війні. Як ви думаєте, чому зараз він про це почав говорити і що значить сучасного озброєння не вистачає? Це він хоче якось виправдати свої поразки на фронті? Ну, я думаю, він це визнав нам в такому сенсі, що не вистачає далекобійної високоточної зброї. Те, що вони користуються зараз, це здебільшого іранські шахеди, тобто це не російська зброя, а для нього це важливо. Наше російське отечество, цього немає. Танки здебільшого на російському театрі військових дій, це вони йдуть по вниз. Да? Якщо в нас є по нарастаючі, то вниз, в них йде навпаки вниз. То були часи, танки часів Брежнєва, потім Хрущова, зараз вже до Сталіна пішли, а в нас навпаки, да? Окей, хай там ще холодної війни часів ці танки, але вони
формально ця залізяка, да, вона спроєктована була в 70-х роках, 80-х, але вона настільки зараз адаптована, наскільки це можливо, нам передають, що це десь, я скажу так, початок 90-х років, да, там технології, можливо, там десь вже початок нульових, тобто дійсно серйозні історії. У нас є серйозна протиповітряна оборона, у росіян такої немає, ці патріоти. Mm-hmm. Якби вони не кічилися, що наші кінжали, ну, слухайте, ці кінжали вже патріоти, користуючи їх термінологію, щолкають як сімечки. Дійсно, є приліти, на жаль. Є там уламки, наприклад, в Одесі всі ракети так були збиті, якщо не помиляюся, але уламки, на жаль, призвели до людських жертв. Але це різна історія. Це не просто ракета залетіла, це уламки. Тобто у нас є можливість збивати, і він визнає, що ну, да, не вистачає, звичайно, хотілося більше. Бачимо ми цього тижня позитивні новини, вони стосуються контрнаступу, це і наші військові підтверджують, коли говорять про те, що на певних ділянках фронту ми просуваємось. Ось британська розвідка теж говорить про те, що за останні, принаймні, 48 годин відбулися значні, вони говорять, операції Сил оборони, операції Збройних сил України. Як ви зараз бачите події на фронті, як вони розгортаються? Я ще буквально такі два слова скажу на інформаційну складову. Росіяни і білоруси, вони намагаються, дивіться, як тонко, ну тонко так, наскільки це можливо, знівелювати все, що роблять зараз наші військові. Вони починають навіть не іронізувати, це таке, глузувати. Mm. Вони кажуть, не контрнаступлення, а як же там ваш контрнаступ? Тобто вони використовують цю термінологію, це намагання, це, знаєте, дитяче таке, бла-бла-бла, бла-бла-бла. На такий рівень низькі вони спускаються і таким чином намагаються показати, що нічого у вас не вийде, хоча я бачу по їх реакції, як білоруських посадовців, так і здебільшого російських посадовців, воєнкорів, що не все так гарно. І оце ось намагання принизити, як там ваш контрнаступ, це не відповідає реальній ситуації. Давай так, ми не будемо казати, оскільки ми багато чого не знаємо. Наші військові, ну, ми не підказуємо нашим військовим, що як робити, оскільки вони там 700 тисяч разів краще нас за нас знають, знають коли, як, де. Ми їх не підганяємо, але то, що ми бачимо, я можу сказати, будь ласка, не треба. Принаймні, є декілька людей вже бачу, які побачили фотокадри знищеної української техніки, Леопар, да, там, ці американські бронемашини, і в них такий упаднічний настрій. Все пропало, да, все, нас розбили всю техніку. Так ще там раз, люди живі. Танки Леопарди і ця американська техніка або британська, це не є щось таке, знаєте, воно невразливе, можна по мінних полях їхати, тебе влучають снарядом, а воно як в відеогрі, там взагалі там жодних подряпин. Ще раз, це війна, техніка втрачається, так. Люди, на щастя, ви правильно підмітили. Ну, от, власне, я і прочитала живі. Цю новину. Знаєте, хтось може прочитати і сказати, о, горе, ми втратили техніку. Я прочитала як клас, всі хлопці цілі, це прекрасно. Ну, тобто, по-різному треба сприймати дивіться. Цю інформацію. По-перше, люди живі. По-друге, це залізяки. Залізяку можна відремонтувати. До речі, наші військові, якщо ви побачите там подовження, вони показали, що де ми замінили тут катки на цьому леопардіку, він побіг там вже далі. Але дивіться на ситуацію глибше. Є би таке обурення в мережі, як так, в совковому режимі. Ми показуємо це відео зараз, до речі, глядачам, хто не розуміє, про що ми говоримо, так ось воно так. В совковому режимі всі поїхали колоною, да, наступати на росіян. А чому ж ви вчилися в Європі, в Штатах, як так? Слухайте, по-перше, там міні-поля, там просто так не проїхати. По-друге, ну, я впевнений, ну, ще раз, там, мені здається, є там певний задум з приводу цієї атаки. І ще раз, не підганяйте наших військових. Якщо ви знаєте краще як, де, будь ласка, приїздіть, покажіть самі, скажіть, ви не так все робите, я вам зараз покажу, дайте мені пістолет, я пішов, покажу. Питань нема, ну, з дивану кричати, що, та ну, ви неправильні, хто ж так наступає, ну, іди покажи.